Вітаю, друзі! Сьогодні у непростий для нашої країни час. Усі ми, українці, об'єднали свої зусилля заради спільної мети, якнайшвидше побороти нашого спільного ворога. На Рівненській АЕС активно діє волонтерський рух. Рік тому було створено громадську організацію «Енергія перемоги», завдяки чому ворога бити стало легше і швидше. Саме з цією метою ми запросили до студії голову організації «Енергія перемоги» Івана Кравчука, Рівненського атом, учасника бойових дій, активного волонтера, аби підбити підсумки річної роботи. Вітаю вас, Іване, в нашій студії. Насамперед, розкажіть, як загалом зародився волонтерський рух на Рівненській АЕС? Бажаю здоров'я. Загалом, як все розпочиналося, ми найактивніші волонтери, як почалась повномасштабка. Хтось волонтери від повномасштабного вторгнення. Але особливо, коли почалась повномасштабка, коли була потреба дуже велика в надійних людях, так, які підставлять плече нашим воїнам, ці люди взялися активно допомагати нашим Збройним силам. Оці найактивніші, так, і наші працівники атомної електростанції війшли в волонтерську групу і почався такий от активний там збір коштів, хто що робив, так? Хтось там ті же буржуйки варили, так? Колись так само пластини до бронежилетів і так далі. Все, що було потрібно, збирали, передавали, возили на передові лінії, де, ну, на яких точках колись, коли було потрібно. Тому всі ці найактивніші стали членами нашої ГО і так продовжуємо далі працювати. Нині наше інтерв'ю, як то кажуть, присвячено річниці створення громадської організації «Енергія перемоги». Тож, давайте нагадаємо глядачам, як і коли загалом створилася організація і чому саме «Енергія перемоги». Організація створилася рівно рік назад, 17 жовтня. Повністю були вже запущені процеси, були підписані всі документи, і ми почали працювати як ГО «Енергія перемоги». Який загалом алгоритм дії громадської організації і як загалом ви підтримуєте зв'язок з військовими? Алгоритм дуже простий. Коли у нас на підприємстві заробітна плата, надходять нам кошти, ті, які задонатили наші працівники. Далі, перед тим, за місяць, люди приносять, працівники, так, військові телефонують з проханням, надають нам звернення, по яким ми потім вже працюємо. Тоді, коли надійшли кошти до нашої організації, тоді ми збираємось членами правління і голосуємо, ну, розподіляємо, кому що і кому що краще, спілкуємось, телефонуємо військовим. Запитуємо саме, які речі їм більш необхідніші, тому що, наприклад, звернення може бути там звернення там на суму 3 мільйони гривень. Так, зрозуміло, що в нас не вистачає коштів, тому ми там пропонуємо їм певну там суму, на яку вони можуть вибрати те, що їм там потрібно з амуніції. Того, що вони там написали, що їм потрібно. Ну, в більшості це на даний момент, так би, ну, на даний момент війни, це реби, впівдрони, коптери, мавіки різного типу, сітки маскувальні, коли особливо міняється пора року, дуже необхідні, генератори, бронекостюми хороші там, да, ну, бо буває, що хлопці втрачають. Ну, бачите, на зараз така більш артилерійська війна, так, і багато що згоряє, тому ми, ну, їм потрібно це відновлювати. Ця потреба є нон-стоп. Так, це їм потрібно відновлювати. Не для кого не секрет, для всіх наших працівників нашого підприємства, що на підприємстві діє благодійна безстрокова акція «Допомагає ЗСУ». І для наших глядачів ще раз нагадаємо, що щомісячно атомники від своїх заробітних плат відраховують 3% і більше на потреби нашого війська. Так от, наскільки атомники активно долучаються до цієї акції, наскільки швидко вдається акумулювати необхідну суму, як розподіляється вона, і наскільки наш колектив в цьому напрямі, цехи, люди активні? Я б сказав би, дуже активно, тому що за рік часу це сума 60 мільйонів 500 тисяч.
Це сума, перепрошую, зібрана виключно атомниками Рівненської АЕС. Це сюди входить профспілкова організація, так, і ті люди, які не зі станції, так, які теж донатять, вони бачать, як ми звітуємо, що це все прозоро. І дуже багато з'явилося донатерів, які донатять нашу організацію, це окремо від атомної електростанції. Але в більшості так, це наші працівники, це за що їм велика вдячність, тому що якщо розділити суму на 12 місяців, це близько 5 мільйонів в місяць. Потужна сума. Так, це потужна сума, тому що ми в змозі закривати. Чим більше донатять, тим більше ми закриємо потреб наших військовослужбовців. Зрозуміло, ми в першу чергу допомагаємо нашим працівникам, рідним наших працівників. Але і в подальшому далі, якщо у нас залишаються кошти, ми розглядаємо можливість допомогти різним іншим підрозділам, які в цьому потребують. Плюс ми окремо від ще акції 3% допомоги ЗСУ збирали окремо кошти, да, там індивідуально на якісь підрозділи, де були такі потреба. Шалена, да, потреба, тому швидко наші працівники теж долучалися і зібрано було теж немала сума, тому це все в сукупності за 60 мільйонів 500 тисяч. Сума справді вражаюча. Сподіваюся, що ми такими же темпами до нашої перемоги будемо працювати, так? Але, можливо, ви володієте інформацією, гадаю, що володієте. Що з основного обладнання за цей рік такого потужного, так, організацію вдалося закупити і передати на фронт? Можливо, хоч приблизно перерахуйте. Найбільше зараз, на даний момент, це цей наш останній рік, це були FPV-дрони і РЕБ-системи, тому що це як от… Топова таке, зараз потреба. Так, топова потреба – це таке от… Війна розвивається, і так само потреби теж різні. Наприклад, якщо брати до 24-го року, потреби там таких, більш потреба була там коптери, автомобілі, коптери, мавіки, так. Зараз це більше такі от FPV-дрони, реби. Чому FPV-дрони? Тому що ми ж розуміємо, що атаки зараз в більшості відбуваються цими же FPV-дронами, так? Там працюють скіди, але ж проти нас працюють так само ж ті ворожі FPV-дрони, які треба теж знищувати, тому з цим дуже дієво справляються РЕБ-системи. Тому війна змінювалася, і ми разом з війною стараємося йти нога в ногу і працюємо суто по потребам наших воїнів, наших солдатів, хлопців, які зараз на війні. Ще одним напрямком роботи громадської організації є підтримка під час реабілітації учасників бойових дій. Розкажіть про цей напрямок. Що робиться вами, вашими колегами в цьому напрямку? Наскільки ось ця діяльність розвинена? Працюємо в цій сфері, допомагаємо. На даний момент один військовий, який отримував нам реабілітаційну допомогу, він зараз в кращому стані набагато, але на даний момент ми ж працюємо по зверненням військовослужбовців, правильно? Тому на даний момент цих звернень дуже мало. Тому от поки що так. Зрозуміло. Ми з хлопцями однозначно, я переконана, що усі наші глядачі, усі наші атомники це чудово розуміють. І як показує практика, ви сьогодні сказали таку чудову суму, це значить, що ми реально усвідомлюємо, що зміни не краще залежать від нас. І наостанок, пане Іване, розуміємо, що ситуація зараз непроста. Всі ми, хтось втомився в тилу, хтось втомився на фронті, всім важко. Але якщо ми будемо сильні, буде сильний фронт у нас також. Тобто все залежить від того, наскільки ми об'єднані, наскільки наші зусилля ми спрямовуємо чітко в певну ціль. Наскільки важливо нині нам триматися купи
і чітко усвідомлювати, що наше майбутнє залежить від нас з вами. В першу чергу хочу подякувати всім працівникам, які донатять, так, які долучаються до зборів. Хочеться ще раз нагадати всім, що разом ми сила, от наша емблема, так, це кулак з енергією такою. Коли ми разом, ми в змозі закривати потреби свої, це як мінімум закривати потреби своїх працівників, так, працівників і своїх рідних. І зберігати життя. Зберігати їм життя, так. І тим більше ці речі, які ми закуповуємо, це речі не індивідуального користування, а ті, хто поруч з нашими працівниками, з нашими рідними працівників, вони теж користуються цими речами, так, і теж в безпеці. Тому ми от, ви уявляєте, скільки на 60 мільйонів 500 тисяч ми надали допомоги і скільки врятували життів, це перше, скільки знищено ворога і взагалі. Як це може не радувати, не мотивувати далі працювати. Тому велика подяка всім нашим працівникам, хто донатить. І ми маємо всі розуміти, разом ми сила. Ми всьому світу показали, наша нація показала, що ми нація непереможних. По всьому світу звучать слова «Слава Україні!». Так? Це взагалі дуже-дуже так мотивує. Тому донатимо, ми разом переможемо 100%. Головне не забувати наших військових. Хто кормить свою армію, той кормить і себе, і забезпечує своє мирне майбутнє, правильно? Своє майбутнє. Тому дякую всім і надіємося, що скоро перемога і ми почнемо розвивати нашу країну, йти в майбутнє з цивілізованими країнами, як нам і належить. Так, як це і потрібно було. Дякую вам, пане Іване, за щирість. Дякуємо за роботу вашу і ваших колег. Дякуємо сьогодні усім хлопцям, які мужньо нас захищають, а ми у свою відповідь і у свою чергу повинні теж зберігати свою мужність. Дякую. Нагадаю, друзі, сьогодні ми спілкувалися з головою громадської організації «Енергія перемоги» рівненським атомником, активним волонтером Іваном Кравчуком. Ну, а від себе вам хотіло би нагадати, що допомога нашим воїнам – це наш святий обов'язок. Тому рухаємося впевнено вперед і до перемоги.